Головним пріоритетом зовнішньої політики України є її європейська інтеграція. Реалізуючи свої євроінтеграційні прагнення у частині правового захисту громадян, наша країна зробила вагомі кроки у напрямку створення механізму такого захисту. У 2011 році було прийнято закон України про безоплатну правову допомогу, де визначений зміст права на юридичну допомогу, порядок реалізації цього права та підстави і порядок надання безоплатної правової допомоги. Для забезпечення виконання вимог цього закону у місті Кременець діє місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Знаходиться він на вулиці Шевченка, 59А. Центр працює від понеділка до п'ятниці з 9 до 18 години і надає безоплатну вторинну правову допомогу для соціально незахищених категорій громадян. Зокрема, це малозабезпечені особи, інваліди, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, безпритульні, діти, які можуть стати або стали жертвою насильства в сім'ї, біженці та внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, у тому числі учасники АТО та ветерани війни, особи, які мають особливі заслуги і особливі трудові заслуги перед батьківщиною, особи, які є жертвами нацистських переслідувань, реабілітовані та інші особи, зазначені у статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу. До нас можуть звертатися мешканці з Бараського, Кременецького, Лановецького та Шумського районів і безкоштовно отримати допомогу кваліфікованого захисника-адвоката у цивільних та адміністративних справах. Така ж допомога буде надана свідкам та потерпілим у кримінальних провадженнях. Надані послуги оплачуються державою.